без посвідчення та із коноплями у салоні. На Волині затримали водія, який на авто без номерів, з пошкодженими фарами та без документів перевозив наркотики. Зілля запакували у газету і сховали у бокових дверцятах авто. Державто інспектори пакунок знайшли і доправили на експертизу. Чоловік ситуацію розтлумачив так. Коноплі, мовляв, назбирав на риболовлі, щоб підлікуватися. Наразі відкрито кримінальне провадження. Зловмисникові загрожує до 3 років тюрми. Раніше він вже притягався до відповідальності за подібні злочини. Під час перевірки з'ясувалося, що даний водій керує без посвідчення водія, як він пояснює, у нього його немає. При візуальному огляді автомобіля я його запитав, що це у вас замотане в дверці в пакеті. Він сказав, що то є якась трава на це. Ну, це зразу ж викликало певну підозру. Я був на рибалці, вон Крилуцька, вона росте, ну, скрізь, не обов'язково. Я її не вирощую, я її не продаю.